Розпочала свою роботу виставка картин українських художників «Крим – це Україна». Побачити можна з 11 до 18 у виставковому залі за адресою вулиця Нікольська, 54, вхід з вулиці Соборної. У п'ятницю 26 серпня розважально-ігрова програма у скайпарку «Мисливці за хмарами». Початок о 17 рівно. До 15 вересня триває виставка, присвячена АТО «На варті миру і спокою». Також буде відображено волонтерську діяльність миколаївських підприємств, які кинули свої сили і засоби на допомогу українській армії. Запрошує Миколаївський музей суднобудування і флоту кожного дня, окрім понеділка, з 9 до 17. 27 серпня відома група «Бруто» висадиться на Кінбурні з акустичним концертом. Захід відбудеться в екотаборі з боку моря. Відчуйте шелест трави та шум вітру під звуки сильної музики у суботу о 20-й. Також у суботу відбудеться кастинг серед дітей у гумористичний кіножурнал «Байки». Кастинг триває у скайпарку з 12-ї години. У неділю – семінар «Спорт, харчування, тренування, анатомія». На вас чекають у спортклубі «Ілля Муромець», що знаходиться в Корабельному районі по вулиці Глинки, біля магазину «Таврія В». Вхід вільний. Початок о 10 ранку. Миколаївська обласна філармонія запрошує на концерт з циклу «Шедеври світової класики». В програмі домра, флейта та гітара у супроводі вокалу солістів філармонії. Почути можна в лютеранській церкві «Кирха», що знаходиться по вулиці Адміральській у неділю. Початок о 14-й годині. Бажаємо вам приємного відпочинку!